оборонний комплекс надійно знищує повітряні цілі, які наближаються до нашої зони відповідальності. Оператори складаються з офіцерів, обслуги локаторів і обслуги пускових установок. Після їх розгортання відразу уходять в укриття і спостерігають світло. Залишається тільки обслуга, яка веде бойову роботу. Що ми бачимо на нашому радарі, ми можемо ділитися цією інформацією на сусідні, скажімо так, комплекси зенітно-ракетні. І вони вже, по нашим даним, можуть обстрілювати ці чи інші цілі. Відчуття від перших пусків, від першої роботи досить вражаюче. День першого застосування комплексу були всіх дуже великі враження. Насамперед викликані тим, що всі цілі були збиті. Аерісте проявив себе дуже відмінно. Хоча ви й самі прекрасно бачите показники, що не одна ворожа повітряна ціль не доходить до свого призначення.